Це Ньолик, мене звати Назар. Хочу поділитися з вами. Придбав ось такий секатор Gardena BS XL. Всім рекомендую. Гарантія 25 років. Зріз до 2,2 до 2,4 мм. Вже працюю 2 місяці, нам сильно задоволений. Так що всім рекомендую. Це не реклама. Це чисто моя думка. Так ось придбав сучкоріз від Gardena. Легенький алюмінієва ручка, алюміній прорезинений. Пластмаса швидше. Алюміній легкий, вага 900 грам. Зріз 4,5. Досить ним задоволений, ражу усім для дому, для саду. Неймовірний сучкоріз. Сучкоріз, боже мій, 680B. Вага приблизно 900 грамів. Всім рекомендую. Я лично ним сильно задоволений.